У сквері імені Тараса Шевченка, попри розклеєну інформацію про заборону відвідувати дитячі майданчики, бігають та граються діти. Тут же відпочивають дорослі. Кажуть, про заборону не чули. Ви знали про заборону? Ні. Що заборона була? А нічого ж там, вся таблички? Ми там ще не були. Ми покинемо, добре? Дотримання правил заборони користування дитячими майданчиками у парках почали контролювати співробітники Хмельницького комунального підприємства «Муніципальна дружина». Для цього проводять бесіди з тими, хто відвідує парки і сквери міста, та рекомендують залишатися вдома, каже інспектор муніципальної дружини Валерій Ковбич. Ми не примушуємо людей, але зазвичай у нас адекватні, нормальні люди, які розуміють, що ризик є. Якщо навіть виходите, то в менш людні місця, тобто там, де нікого немає, щоб ви з іншими особами не контактували. На даний момент, наскільки мені відомо, протоколи не складалися, на щастя. Просто люди нормальні, адекватні, я ж кажу, вони нормально реагують і зазвичай розуміють, що це дійсно робиться в першу чергу для їхнього блага. Цілодобово контролювати та виявляти порушення неможливо. Також немає фізичної можливості проводити дезінфекцію дитячих майданчиків у Хмельницькому, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Дезінфікувати майданчики на прибудинкових територіях наразі просто немає можливості, немає людей. Дезінфекцію роблять в парках, скверах, в Чекмена, в Шевченка. Але щоб просто люди не переоцінювали дію дезінфектора. Дезінфекцію зробили, вбили вірус, який наразі є на майданчику. Прийшла, якщо людина заражена, вона нанесла інший вірус, і після неї прийшла інша дитина, людина заразилася. Тому краще обмежити перебування дітей на дитячих майданчиках. Гуляти з дітьми на вулиці не забороняється. Варто лише дотримуватися правил запобігання розповсюдження інфекції, пояснює заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Є заборона знаходитися на дитячих і спортивних майданчиках. Це контролює поліція разом з муніципальною вартою, з патрульною поліцією, з національною поліцією. Будуть створені такі підрозділи для патрулювання, які будуть слідкувати за тим, щоб всі трималися правил карантину, дотримання карантину. Відповідно, люди, які не будуть дотримуватися правил, будуть штрафуватися. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.